Друзі, я хочу сказати, що мені надзвичайно подобається аналізувати натальні карти. І вчора жінка, якій я це робила, вона сказала, що я реально на своєму місці. І кожного разу тепер я очікую нашої консультації як якоїсь радості, тому що мені цікаво, тому що прийде ще одна доля. Ева, бався в півки грай з дівчинкою. Ну, ідь там, попроси. Тобто мені цікаво, так як в дитинстві, кожного разу нова людина — це нова доля, це нова натальна карта. Але я в жодному випадку не хочу сказати, що я ділюся з вами і в курсах, і взагалі своїм досвідом в тих консультаціях тим, що я пропрацювала вже. Тобто це є натальна карта, дизайн людини, дитячі травми, пошук покликання, харчування, очищення тіла від шлаків, токсинів, паразитів, пошук покликання. Так? А це я вже пройшла, цим можу поділитися. Але є моя натальна карта, як і кожного з вас, і там ще крім цього є ще якісь завдання. І тому я ще досі живу, тому що моя місія ще не виконана. І тим, що я вже змогла собі, порадити, пропрацювати, я вже це, так скажемо, зробила, пропрацювала. І тепер оце все передаю вам. Але те, що я маю на увазі ці консультації, я мріяла робити, не то що давно, коли я по скайпу вчила людей, зразу емпатично я відчувала душу людини, травми, проблеми, просто внутрішній світ. І я зрозуміла, що я дивлюся набагато глибше. Ева, ти там? Скачи по колесах. Я зрозуміла, що я дивлюся набагато глибше і можу дати більше. І десь колись в якийсь момент мені уявлялося, що я буду, до мене будуть дзвонити люди, я їх буду бачити, вони мене, як по скайпу. І ми вже по скайпу не будемо вчити польську мову, а ми будемо, я буду їм розказувати їхню натальну карту, їхній аналіз їхньої особистості, бодіграф дизайну людини, покликання, взагалі передавати ті свої знання. І найбільший кайф дійсно я отримую, коли так, курси вони є, а коли ми спілкуємося вживу. І тоді люди бачать мене, бачать мою суть. І повірте, я пробувала багато чого. Спочатку я не їла поганої їжі, сироїдла від заборони, але тепер я шукала те, що буде мені давати оцей кайф, який дає їжа нам. Так? Тобто таке, що повністю я перестану думати про їжу. Вона перестане бути мені цікава. Оці смаки різні, так? Які нас покушають. І людина ніколи не залишить їжу як погану звичку, оцю погану їжу, якщо вона не знайде те, що буде її дійсно наповнювати. А щоб це знайти, потрібно пробувати. Отак, як я пробувала. Я і курси створювала. Настворювала. Дальше що? І я просто йду зараз за велінням серця. Я спробувала консультацію. І нерідко я чую від людей, з якими я спілкуюся, і нерідко, так як мої натальні, це люди з-за кордону, які живуть в Франції, Італії, українці, так? Вони всі говорять одне, що за кордоном вони пробудилися. Тобто за кордоном вони інакше подивилися на себе, на світ. Вони почали відчувати себе і розуміти себе, і шукати себе, своє покликання. І це все відбувалося зі мною в Польщі. І я дуже багато чула від людей, які в Польщі живуть, і в інших країнах. Я не знаю чому, але саме за кордоном ти виходиш з тих всіх енергій, і ці енергії тебе відпускають. От це такий, знаєте, цікавинка. Знаєте, навіть Слава Камінська з гурту «Наангели», вона написала нещодавно пост. Ми раніше сміялися чи критикували європейців за те, що вони не вміють вдягнутися неакуратно чи там негарно. А вони насправді не гарно вдягаються, вони вдягаються те, що їм зручно.
І вони в першу чергу думають не про те, як би виглядати, а про те, щоб тобі було зручно. І оце потрібно теж перенести на таку площину. Робити і жити так, щоб не гарно було все так, як має бути, а щоб саме тобі було комфортно завдяки твоїм внутрішнім відчуттям. Над цим варто задуматися. Робити так, в першу чергу, як комфортно саме тобі. І я вважаю, що це є дуже серйозний ключ взагалі до всього.